Ще не в костюмах, але в образі на сцені облому здам театру імені Старицького йде репетиція вистави «Тев'я Тевель». Це друга постановка трагікомедії за твором Григорія Горіна у Хмельницькому театрі. Пригадує виконавець головної ролі Тев'ї, заслужений артист України Микола Валівоць. Ми його грали, цю виставу ставили в 90-му році. Це 30 років назад. Ми з Ларисою Курмановою, вона була Голда, я Тев'я. Ми були молоді, але такий режисер, який рискнув взяти на таких молодих акторів. З давніх давен жили українські поля, росіяни. Кожен йшов на своє кладовище. «Тев'я Тевель» – це історія родини, котра шукає кращої долі на чужій землі. Тут є розпач, сльози і жарти. Микола Валівоць каже, це складний жанр у драматургії. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол, там і так далі все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. За сценарієм на старшу доньку Тев'ї приходить сватати Мотл. Його грає Олександр Ящишин. Тев'я обіцяє її видати за багатого нареченого, а самого Мотла не хоче приймати в сім'ю. Там є чим позабавлятися. До прикладу, у мене таких ролей, чесно, в театрі у нас не було. Були більше комедійні ролі, у нас багато комедій ставилось останнім часом, а саме таких драматичних було дуже мало, і тому мені дуже цікаво було спробувати себе саме в такому характеру, в такій роботі. Дмитро Гусаков, головний режисер театру, постановник «Тев'я Тевеля», каже, мав дві причини для постановки цієї п'єси. Перша. Вона дуже, ну, скажімо так, созвучна з нашим часом і з нашими проблемами, з проблемами сім'ї, землі, проблемами існування, проблемами те, що, якщо подумати, то, в принципі, ну, дещо так само і з нами зараз, з українцями, відбувається, тому що ми виїжджаємо кудись, їдемо, шукаємо кращої долі, не можемо побудувати тут у себе щось таке вартісне. І друга причина. В нас є головний герой. І головний герой, який вже 20, здається, з лишком років тому грав цю роль. І він був ще тоді молодий, хоча грав літню людину. І зараз, коли він вже більш старший, то він має змогу якось переосмислити це і сказати щось нове для себе, те, що він не робив. Ми мусимо це робити. То ми мусимо говорити про ці теми, маючи такого сильного актора, як Микола Іванович Валівоць. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.